щороку святий Миколай приходить у кожну родину з миром і дарунками. Для дітей стає чарівною казкою. Невідомо як, з'являється вночі і кладе під подушку або в черевичок бажані гостинці. Сьогодні нам святий Миколай подарував цю красуню ялинку. За традицією, сьогодні ми відкриваємо нашу головну міську ялинку. І самі головні слова. Я хочу, звичайно, промовити. Наша ялиночко, світись! Ми зібралися сьогодні в нашім гарнім добрім колі. В нашій радісній родині, бо велике свято нині. Розступися, дрімота! Ходить світом доброта. Треба менше говорити про добро, а постійно його робити. Ось і сьогодні, у ці найсвятіші хвилини, ми творимо добро. Вручаємо стипендії міського голови обдарованим діткам нашого міста. Указом президента України присвоєно почесне звання України мати-героїня двом багатодітним жінкам міста Сміла за сумлінне материнство, вагомий особистий внесок у виховання дітей в сім'ї. Я запрошую Зарічанську Ірину Іванівну, яка народила та спільно з чоловіком Володимиром Юрійовичем виховали шестеро дітей. Та Ярмоленко Оксану Іванівну, яка народила та спільно з чоловіком Сергієм Миколаєвичем виховали восьмеро дітей. За вікном сніжок летить, вітром завіває, тож спішіть усі до нас на свято Миколая! Ну а хто сюди прийшов, раді вас вітати! Веселіться і радійте на нашому святі! Миколай! Вітаю вас, шановне громадо! Нині свято в нашім домі, і я вас вітаю! Гараздів, здоров'я і доброї долі щиро вам бажаю! Миколай, на всякий час помагай.